Небесна канцелярія тепер приймає онлайн. В Україні запрацював мобільний додаток «Моя церква», яка приймає вірян навіть під час локдауну. Тепер отримати благословення або відмолити гріхи можна дистанційно, відкривши онлайн-чат із батюшкою. Про інші можливості нового застосунку розкажемо далі. Чи то коронавірус, чи то діджиталізація. В Україні з'явилася віртуальна церква. Комусь може здаватися дивним, але насправді церква від давнього часу застосовувала різні досягнення цивілізації для того, щоб поширювати Слово Боже і поширювати віру. Тепер кожен православний може помолитися онлайн та початитися зі священниками. Для цього потрібен лише смартфон і інтернет. Православна церква України запустила власний мобільний додаток. Це перший застосунок ПЦУ, що об'єднує одразу кілька різнопланових тем, та на основі якого церква в майбутньому планує розвивати свою присутність у цифровому просторі. «Моя церква» має 5 підрозділів. Особистий кабінет кожного вірянина. У профілі можна отримати духовну підтримку, поставивши питання священнику, і навіть відправити донат. Ці кошти йдуть на благодійність. Є підрозділ з усіма новинами церкви. Ви будете в курсі всіх церковних подій, тому що там будуть висвітлюватися всі новини, головні новини життя Київської митрополії, а також новини із інших єпархій. Календар. Тут пам'ятка церковних свят. Тепер не потрібен відривний календар на стіні зі святами. Про свята застосунок нагадуватиме через пуш-повідомлення. Червоним позначені великі 12-ті свята. Навігація теж присутня. У розділі – карта. Онлайн-карта храмів ПЦУ, яка постійно доповнюється та оновлюється на основі карт Google. На сьогоднішній день база даних додатку налічує майже 5 тисяч храмів Православної церкви України. Додаток можливо буде встановити на пристроях, які працюють на операційних системах iOS і Android. І це тільки тестова версія. Перший реліз застосунку для нас носить, зокрема, тестовий характер. Ми прагнемо почути вірних, яку інформацію про церкву та від церкви вони хотіли б мати у своєму смартфоні. Окрім пропозиції побажань віруючих, архієпископ на презентації наголосив, що віртуальний церковний світ не замінить богослужіння наживо. Спілкування через додаток, як і усяке віртуальне спілкування, не може і не буде заміняти для вірних особисте спілкування зі священником, молитву в храмі та участь в богослужіннях і таїнствах. Тому невідомо, чи дійде така діджиталізація до того, щоб окрім благодійних онлайн-внесків, можна буде святити воду онлайн через смартфон та ставити свічки у онлайн-форматі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.